Пшениця достигла, на поля виїздять комбайни. Жатка підбирає колоски, які від важкого зерна хиляться до землі. Цьогоріч добре вродило, говорить фермер Дмитро Третьяк. Все так склалося для зимини, що урожай непоганий. От ми зараз закінчуємо поле, ви бачите, невелике, 20 тут гектарів. Ну, 130 тонн вже накосили. Спеціальним приладом фермер вимірює вологість зерна. Ми отримали 13,6, значить, я даю добро, щоб хлопці продовжували працювати. Але це погранична влажність, тому що зерно буде зберігатися довго, і все одно прийдеться поглядувати, або переворушити його, прийдеться нам ще раз зернометом перебросати, або ми його провіємо. Господарство пана Дмитра обробляє 5000 гектарів землі. Половину пшениці вже скосили. Для нас фермер підраховує, оскільки йому обійшлася тонна пшениці. Навіть ціни на опалення, на добро. Добрива, треба було і зарплатку чуть-чуть хлопцям підняти, і все-таки ж валюта виросла. Тому на гектар ми десь вложили 25-26 тисяч гривень. Чи зможете продати по такій ціні? Ну, от рахуйте, якщо ми в середньому отримаємо 5 тонн, то треба хоча б продати по 5,5-6 гривень зерно. Ну, зараз таких цін немає і близько. А щоб заробити, треба до цієї ціни додати ще 20%. Тобто фермеру потрібно продати урожай по 7 тисяч гривень за тонну. Та в Україні такої ціни нині ніхто не дає. Україна може з'їсти десь до 25% того, що ми виростемо. А 75% треба вивозити. А ті, хто зараз хліб пече, в них є запаси ще прошлий годний урожай, зерно треба вивозити. І кормити там Індію, Китай, Африку. Тож уся надія фермера на експорт. Вести до Одеси залізницею, а далі відправляти морем, як було раніше, зараз неможливо. Зерновий коридор заблоковано, а доправляти зерно до західних кордонів суходолом з Харківщини аж надто далеко. Це 1500 кілометрів. Обійдеться дуже дорого. Тож зібраний врожай фермер везе поки що в зерносховище на зберігання. Будемо зберігати, я ж так вже розумію, це до весни це вже 100%. Тут врожай може пролежати до 2 років, та фермер сподівається, що питання із зерновими коридорами вирішиться раніше. Сам вже думає, що садити весною. Від пшениці не відмовиться та, каже, збільшить посіви гороху. З Харківщини Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.